5% усіх аварій, які фіксують правоохоронці, з вини пішоходів чи велосипедистів. Вони не дотримуються правил дорожнього руху та вочевидь вважають, що правила тільки для автомобілістів. Щоб звернути увагу, правила для всіх однакові, патрульні проводять профілактичні заходи. Залучили і школярів. Учні малюють на тротуарах пам'ятки для пішоходів. Все-таки наше життя – це дуже важливо, наше здоров'я також. Ми можемо покалічитися, попасти в аварію. Щоб багато постраждалих не було. Перебігали, там машини їм сигналили. Дехто в наушниках навіть міг. Бувало. Знак означає, коли ти переходиш дорогу, то треба злізти з велосипеда і переходити велосипедом. Ви самі дотримуєтеся таких? Так. Таке життя дорожче. Буквально за кілька хвилин акції тільки на одній ділянці ми нарахували 8 пішоходів, які переходять дорогу у невстановленому місці. Та чого би ні, це вина не моя, а вина держави, що сюди носить біда, що без знаків треба переходити вулицю. А щоб на подібних ділянках з'явився пішохідний перехід, громадянам достатньо звернутися із відповідною заявою до патрульних чи міської ради. Буде засідання комісії з питань безпеки дорожнього руху, де розглянуться рішення і приймуть відповідне рішення. Чи можна там по безпеці дорожнього руху встановлювати, чи ні. Якщо ви навіть вважаєте, що там необхідно встановити пішохідний перехід, його немає, це не означає, що там дозволено переходити. Накипіло безвідповідальне ставлення до власної безпеки пішоходів і самим водіям. Саме страшне, що переходять буквально 5-6 метрів від пішохода. Водій їде, думає, що зараз пішохід не дивиться, і з-під машини вискакують люди. Але в нас ще проблема є, тому що якщо ви подивитеся, в Ужгороді майже всі пішохідні переходи намальовані прямо на зупинках транспорту. І виходить, що якби водій маршрутки вже порушує, коли він стає на пішохідному переході. Хто їх так малював? Ну і багато збивають людей іменно на цих пішоходах. За порушення ПДР пішоходам світить штраф у 51 гривню. Якщо людина ще й на підпитку, доведеться сплатити вже 136 гривень. А якщо це спричинило ДТП – 170. Для початку порушник може відбутися і попередженням, але за повторне порушення уже доведеться відповідати матеріально. Водночас варто пам'ятати – пішохід завжди правий, але не завжди живий.